Добрий вечір, мене звати Андрій, я фокусник. Так прям у мене практично через одне знайомство так з мужчинами починається. Здравствуйте, я фокусник, я обіцяю, я зроблю вашу життя волшебною. І так, для наступного номеру мені потрібен асистент. Зазвичай я обираю дівчину, тому знаєте, якщо не вийде фокус, то можливо вийде хоча б особисте життя. Ну навіть якщо не в мене, то в неї. Ну знаєте, по телебаченню покажуть, може хоч якось допоможе. Добре, цю шутку можна вирізати. Підніміть, будь ласка, руку, хто хоче взяти участь в номері. Задні ряди можете не піднімати, піднімайте передні, я завжди обираю з перших, щоб було видно, хто без обручки. Але знаєте, якщо ви багаті, можете й з обручкою піднімати, це нічого страшного. Якщо ви настільки багаті, що вам важко підняти руку, бо там величезний діамант, я можу й сам якби підійти. І так, ви, можна вас? Виходьте, будь ласка. І так, як вас звати? Анастасія. Анастасія, гарне ім'я, майже як Андрій. У мене є ось така колода карт. Продемонструю всім, що тут карти різні. Ваше завдання зараз в будь-який момент сказати «стоп». Візьміть, будь ласка, карту. Мені її не показуйте, подивіться. І сховайте її, будь ласка, в кишеню, щоб її ніхто не побачив. Домовилися? Ми до неї повернемося пізніше. Виберіть, будь ласка, будь-яку карту. Зараз я вам дам маркер. Це незвичайний маркер, це з моєї роботи, так що обережно, мені його потрібно повернути. Напишіть, будь ласка, там своє ім'я на лицевій стороні. Давайте карту. Це ваша карта з вашим підписом. Дивіться, зараз ми зробимо таку річ. Я візьму цю карту, згорну ось так. Я її зараз вам дам. Ваше завдання – зажати її ось так зубками. Не хвилюйтеся, я руки мив. Ви зуби чистили? Так, тримайте, будь ласка. Давайте мені маркер. Зажимайте ось так зубками. І скажіть, будь ласка, чарівні слова, там, абракадабра, наприклад. Абракадабра. Ну, фокусу це якби не допоможе, але все одно прикольно було. Давайте поаплодуємо все-таки. І так, наступна карта буде моя. Я тут напишу своє ім'я. Цю карту я теж візьму, згорну. І зараз повторюйте просто за мною. Наші карти і імена помінялися, ми вже стали ближче один до одного. Але знаєте, в цьому шоу все-таки не ви вирішуєте, чи пройду я далі, чи ні. І достаньте, будь ласка, першу карту, яку ви обрали. Покажіть її всім. Шановні журі, перед вашим виступом я закріпив конверт під вашим столом у вас кожного. Дістаньте, будь ласка, там має бути конверт. Дивіться, і так, як я хочу вас особисто здивувати, ага. Там має бути карту, яку обрала Оля. Відкрийте його, будь ласка. Там по 100 гривень. Я вирішив, що вас це більше якби здивує, чим фокус. Тому дякую. Але насправді там на кожній купюрі написана карта. А, да, 7 бубей. Покажи, будь ласка, її. 7 буба. Дякую, дякую. Сідай, будь ласка. А, підожди, це тобі. Гонорар. Ти заробила, дай Боже, Анастасія, дай Боже. Це шоу комік. Комік на мільйон. Ви показали фокус. Замечательний фокус. Що смішного тут? Ну нічого, якби. Ну, так ви самі відповіли на вопрос свій. Ну дивіться, ну хорошо, ви добре, фокусник, у вас виходить. А от далі. Ні, ну я виступаю в своєму жанрі, якби. Ну, я прийшов, хоче розвиватися в жанрі стендап, камеді меджик. Ну, це все одно, щоб гонщик прийшов на конкурс півців і говорить, я водити вмію, класно. Ви просто не угадали з шоу. З шоу? Да, а так я вам аплодирую за ваш фокус. Ви молодець. Це потрясающе, здорово. Дякуємо, що ви прийшли. Дякую.